20 квітня у Сумській області прогнозують заморозки. За інформацією Сумського обласного гідрометцентру, температура повітря вночі по області може опуститись до мінус 5 градусів. Вдень синоптики прогнозують 11-16 градусів тепла. По місту Суми температура вночі може опуститись до позначки мінус 2 градуси, а вдень очікується до плюс 19 тепла. Така нестійка погода із коливаннями температури, як зазначають в обласному гідрометцентрі, протримається найближчі 5 днів.